Селям алейкум, хайрлах шамлар, добрый вечер. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. Следующие 40 минут в этой студии с гостем мы обсудим основные новости и события, которые непосредственно касаются временно оккупированного Крыма. Вы также можете присоединяться к нашему эфиру. На экраны ваших телевизоров режиссеры периодически выводят номер телефона +3 8067 63 46 130. Звоните к нам абсолютно бесплатно по Вайберу. Можете присоединяться по скайпу atr.tv. Это наш адрес. И не забывайте подписываться на наш YouTube-канал. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров, а также выкладываем практически все наши программы в записи. Я рада представить гостя нашей студии. Сергей Кривонос, генерал-майор, колишній заступник секретаря РНБО. Пане Сергею, вітаємо вас, селям алейкум. Добрый вечер. Пане Сергею, я хочу начать наш эфир, с вашего позволения, с темы милитаризации оккупированного Крыма. В последнее время мы слышим огромное количество заявлений о том, что Россия продолжает массово милитаризировать Крым, в связи с чем свою озабоченность выражает в европейских странах, в странах Запада, Соединенных Штатах Америки, принимают различные резолюции, различные документы с призывом Россию прекратить милитаризацию Крыма, Азовского, Черного морей и вовсе завершить оккупацию Крыма. Вот если мы говорим о милитаризации, насколько сегодня, в 2021, спустя 7 лет оккупации полуострова, милитаризирован Крим? Ну, давайте задаємо, що на момент захоплення росіянами Криму російських військ не так було і багато. В основному це була морська компонента військово-морських сил. Сухопутний компонент був тільки в присутності бригади морської піхоти та підрозділів частин авіації. Зараз практично зростання кількості військових, російських військових в Криму, в десятки разів, мабуть, збільшено. Якщо не в десятки, то мінімум 5-7 разів, в залежності від того, що було. І завдання номер один для росіян – це не тільки впливати на і ласкатати нерви українському суспільству і погрожуючи захопленням Південної України, як Херсонської області, так і можливим проведенням десантної операції на Одеському напрямку. А завдання номер один – це якраз провокації і психологічний вплив на Європу, тому що ті аеродроми, які зараз вже знаходяться на території Криму, є російськими, російських військово-повітряних сил, якраз загрожують безпеці Європи, тому що ті літаки, які на них базуються, абсолютно спокійно можуть досягати засоби масового враження навіть до Англії, якщо взяти використання бомбардувальників Ту-22 М3, і вони спокійно можуть погрожувати Англії. Це означає, що це абсолютно такий психологічний тиск і контроль на Європу, ну і плюс на Середземному морі і плюс на північ Африки. Тому якраз це військовий такий військово-політичний плацдарм Російської Федерації на європейському театрі воєнних дій. Министерство иностранных дел Украины неоднократно сообщали о том, что Россия готовит инфраструктуру под размещение ядерного оружия. В принципе, об этом еще в 2014-2015 годах заявлял лидер крымстарского народа Мустафа Джемилев. Так ли это действительно? И можем ли мы сегодня говорить о том, что на территории Крыма Россия действительно разместила ядерные боеголовки? Вони проводили активну роботу, якраз це урочище Кизилташ. Російська назва Краснокам'янка, і якраз там знаходилась база зберігання ядерних боєприпасів Чорноморського флоту в радянські часи. І після того, як росіяни захопили Крим, вони почали відновлювати інфраструктуру, а інфраструктура була побудована в 50-60-х роках. Це не один десяток кілометрів підземних тунелів, які забезпечують за своїми кліматичними умовами достатньо добре зберігання будь-якої мене, не тільки ядерного озброєння. Вони багато вже зробили там по відновленню. І
завдання номер один. При бажанні вони можуть розмістити там в будь-який момент навіть зброю ядерного рівня. Ніхто не каже про ракети стратегічного базування, а от ядерну оперативну зброю, боєголовки абсолютно спокійно там можемо розміщати. Ми не виключаємо це. І інформація по відновленню робіт ще була в 2014-2015, і в подальшому ці роботи продовжувалися. Что это означает для России стратегическое размещение там ядерных боеголовок? Ну, не стратегічне, а розміщення тактичної зброї. Це якраз спроможність, знов-таки, шантажувати європейське суспільство, що ми можемо при необхідності достати будь-де, будь-кого, що на європейському континенті. Помните, некоторое время назад, буквально месяц-полтора-два назад, очень активно руководство Украины, главнокомандующий говорили о том, что Россия стягивает свое железо к границам Украины, и к тому уже присутствующему военному контингенту в Крыму Россия под видом своих учений завезла еще большее количество военных. Какое количество из них осталось в Крыму и которое выехало на на территорию России? Ну, зараз питання, скільки заново вводиться. Всі згадують про ті дії, які були весною цього року, а ніхто не звертає увагу, що вже почалась чергова фаза навчань «Запад-2021». Так разве не 15-16 сентября начинается? Черговий етап – це не фінал. Ви говорите про фініш цих навчань. А я говорю, що вже пішов черговий етап, тому що декілька етапів цих навчань, і один з етапів – це переміщення особового складу і техніки, як вздовж кордонів з Україною, так і безпосередньо на території окупованого Криму. Це вони зараз спокійно роблять, вони нарощують. У нас зараз психологічна така канікулярна сплячка, да? Всі зараз там народні обранці пішли в відпустку, керівництво, силовий блок посилений, сьогодні один з прикладів змінюється. Військовим зараз головна біль номер один, а чи утримуються керівники на своїх посадах, чи не утримуються. І попереду в нас достатньо такі цікаві будуть зміни. І ми побачимо, що все одно буде частково керівництво змінено, крім тих, що поставило головних, і ті, що знизу, також будуть змінені. Тому ми на це не звертаємо уваги, ну це спеціально зроблено, щоб ми на це не звертали увагу, а між тим росіяни тихим сапом роблять свою справу, і вже в вересні місяці, коли всі повернуться з відпусток, ми вже будемо поставлені по факту, що угруповання, яке було вздовж кордонів весною, стало ще більшим, ще потужнішим, і їх наміри ще агресивніші. То есть в сентябре уже будет такой очередной информационный шум о том, что Россия снова... провал. Такий інформаційний провал, який був весною. Тому що з боку нашого керівництва, що стосувалося весни 2021 року, замість того, щоб там не просити і не бігати, треба було зайнятися особистими проблемами. Національна безпека – це як особиста проблема України, а не ходити і скиглити, що візьміть нас НАТО, візьміть нас НАТО. НАТО нас візьме тоді, коли побачить, що ми самі здатні і хочемо, і робимо все, щоб захистити нашу Україну від агресії Російської Федерації. Поки що у нас тільки слова «візьміть». А що ми самі для цього зробили? Нічого, то далі там чекайте і вірте в те, що, можливо, колись вас візьмуть. Ну вот по поводу Североатлантического альянса мы поговорим чуть позже и про реформы, и про возможность вступления Украины в альянс. Вот завершая тему милитаризации, завершая тему стягивания российских войск к границам Украины, ее учений и так далее. До этого вот весной говорили о том, что Россия берет Украину в кольцо. Территория Крыма милитаризирована, восточная часть Украины также туда стянуто огромное количество войск. Говорили о том, что Россия уже чуть ли не поглотила Беларусь и готовит аншлюз Белоруссии, и там также будут уже размещены российские войска. Говорили о Приднестровье, на территории которой также есть российский контингент. И, собственно, говорили об угрозе, масштабной угрозе для нашей страны, территориальной, нападения и так далее. Сейчас это мы не исключаем? Ні. Ця загроза є, і безпосередня дія Російської Федерації, те, що роблять вони, якраз показують, що вони готуються до цього, відпрацьовуються, тренуються, і в будь-який момент, коли буде сприятлива ситуація, вони зможуть це зробити, коли деякі фактори співпадуть, а в першу чергу це і запуск Північного
потоку. Так. По-друге, це вони чітко зрозуміють, що вже своїми діями, нашою бездіяльністю і діями Російської Федерації ми абсолютно вже не стали цікаві Європі. Європа втомилась від провалів нашої зовнішньої політики, і Європа думає тільки про себе, їхнє завдання, щоб російський газ був і в французьких і в німецьких будівлях, використовувався їхніми підприємствами. Тому Україна – це не злив України, але просто за рахунок цих провалів ми втрачаємо підтримку. І те, що нам обіцяє, що все буде добре, у нас приклад обіцянок, що все буде добре, це Будапештський меморандум. Тому ситуація, яка зараз складається, дуже нагадує ситуацію 38-39 років. Це якраз аншлюз Судет. І те, що робить Російська Федерація, і в подальшому це вже потім пакт Молотова-Ріббентропа і захоплення вже Польщі і розв'язання Другої світової війни. Ситуація дуже схожа, особливо, що стосується аншлюса Судет і паспортизації російськими паспортами території Донбасу. Тобто вони готують інкорпорацію Донбасу, як мінімум, зараз? Вони роблять все для цього. І знов-таки, якщо буде інформаційний складеться так, що з боку світової спільноти не буде супротиву і санкції не будуть достатньо критичними для Російської Федерації, вони абсолютно спокійно зможуть знайти виправдання своїх дій і під виглядом захисту російськомовного населення і громадян Росії, які проживають на території Донбасу, наростити свої зусилля і не стільки наростити свої зусилля, скільки спровокувати паніку в українському суспільстві, безпосередньо у політичного керівництва України, і аби вони були більш такі не гнучкі, а договороздатні, щоб можна було умовити на ті договори, які вигідні Росії. Це чистої води провокація і робота на слабо, але робота на слабо, яка підтримується певними діями з боку Российской Федерации. Кстати, по поводу оправданности действий, недавнюю статью Путина об историческом единстве украинских и русских связали и провели аналогии с гитлеровским «Mein Kampf». А видите ли вы эту аналогию? Как вы думаете, готовит ли почву в этой статье Путин для захвата нашої страни? Насправді Російська Федерація і історія взагалі Росії часто показує, що копіювання певних історичних подій і давайте згадаємо, Гітлер, те, що робив Гітлер, в певних моментах повторив Радянський Союз, так? На певних моментах. А в подальшому для пана Путіна якраз копіювання дій і Сталіна, і Гітлера за певну напрямку, без політичних нюансів безпосередньо, як схематоз дій державного рівня, багато що Росія існуюча взяла не тільки від Радянського Союзу часів Сталіна, але й взяла за приклад і за повторення якраз Німеччини 30-х років під час керівництва Гітлера. Вот мы с вами затрагиваем тему Донбасса, и наверняка вам известно, что в последнее время в Германии педалируется вопрос имплементации формулы Штайнмайера в украинское законодательство. Об этом заявила недавно канцлер Германии Ангела Меркель во время пресс-брифинга с президентом Украины Зеленским. И после, буквально несколько недель назад, еще раз это продублировало Министерство иностранных дел Германии в своем заявлении. И совсем недавно Кент, временный поверенный в делах США в Украине, сообщил о том, что формула Штайнмайера не решит урегулирование, не решит конфликт на востоке Украины. Давайте вместе послушаем его цитату, для того, чтобы наши зрители понимали, о чем речь, и продолжим. На мою думку, формула Штайнмайера не є формулою для вирішення усіх питань. Для виборів повинні бути умови, щоб була можливість їх нормально провести. Я думаю, що коли президент Зеленський зустрічався з канцлеркою Меркель, з президентом Макроном і Путіним в Парижі у грудні 2019 року, все-таки, наскільки я розумію, канцлерка Меркель підтримувала позицію Зеленського. Тобто я би сказав, що це все-таки це 3 проти 1. Саме
саме Росія є країною-агресором. Вона розпочала цю війну. Це не конфлікт, це дійсно війна. І обов'язок закінчити війну – це обов'язок Росії, а не України. Це війна в Україні, але не війна України. І це була дійсно 100% війна Росії. Насколько мне известно и понятно, формула Штайнмайера регулирует выполнение политического аспекта Минских соглашений в вопросе проведения выборов на территории ОРДЛО. Насколько это реально в нынешних условиях? Ну, по-перше, вже історичний приклад ми бачимо, наскільки двічі за короткий час під час російсько-української війни формула Штайнмайера була показником підняття політичного градусу всередині нашої країни. Це було в 2015 році за часів пана Порошенка, і це було восени 2019 року за часів пана Зеленського. Тому підняття питання і винесення цього питання знов для українського суспільства може стати достатньо критичним для існуючої влади. То есть вы думаете, это может спровоцировать протести? Я не думаю, я більш ніж впевнений в цьому, що в українському суспільстві достатньо величезний прошарок людей, патріотично налаштованих, і в цьому прошарку величезна кількість людей, які мають бойовий досвід, які мають досвід підтримки Збройних сил, і які частину свого життя віддали на захист нашої незалежності і свободи. І в 2014-2015 році, поки ті, хто зараз сидять на Банковій, сиділи по кущах і ховалися, якраз ці люди захищали цю країну. Тому не їм точно вчити цих людей, що і як робити. І вони чітко розуміють, що таке зрада, і незалежності від політичних вподобань вони будуть виступати проти цього процесу. І абсолютно погоджуюсь з паном Кентом, який чітко розуміє, наскільки ця проблема може бути достатньо такою слизькою і з негативними наслідками для ситуації всередині нашої країни. Причому, як і росіяни будуть грати, аби розхитати ситуацію всередині країни, так і інші політичні сили на формулі Штайнмайера будуть намагатися один одного обвинувачити в різних проколах, в різних провалах, і їхнє завдання номер один – це якраз захопити ініціативу і прийти до влади, а не вирішити питання свободи і незалежності України, як би воно там не виглядало. Так а неужели тогда это не понимают в Германии? Неужели не понимают, что имплементация формулы Штайнмайера идет вразрез с украинскими национальными интересами, в результате которой мы можем просто получить конфедерацию в нашей стране и марионеточные режимы Путина на Востоке? Ну, давайте дивитися тверезо в очі. Давайте. І чесно скажемо, що якраз проблеми України не є головними проблемами Німеччини, особливо на даному етапі, коли повінь зруйнувала величезну інфраструктуру всередині Німеччини, вже друга хвиля повіні пішла, і у німців зараз голова болить про своє власне. Вони думають, як забезпечити безпеку, комфорт і успішне процвітання німецької держави, але абсолютно не про Україну. Тому Україна в німецьких інтересах стоїть десь там, ну, в найкращому випадку в 10-му, а можливо і на 15-му рядочку. Так само, так що или иначе, стосується они ведь Франції. взяли на себя обязательства, когда вступили в нормандский формат, когда начали представлять себя как посредника этого конфликта. На той момент це була одна ситуація, на цьому моменті ситуація зовсім інша. І на той момент взагалі питання не стояло про Nord Stream 2. І зараз ситуація показує, що якраз побачивши нестабільність ситуації всередині України і що є загрозою економічного розвитку Німеччини, тому що якщо німці не впевнені, що газ буде йти через нашу газотранспортну систему, і вони пішли на згоду з росіянами, аби покращити в першу чергу своє становище. Вони думають в першу чергу про себе. Будь-яка країна в першу чергу думає про власну безпеку і економічну, і геополітичну безпеку в тому числі. Тому зараз за рахунок провалів на політичному рівні про нас взагалі забувають, але кажуть, що все буде добре, це заколисування, що все буде добре. В 93-му році нас також заколисили, що все буде добре. А в 2004 році це просинання в реаліях було достатньо кривавим. Я думаю, що ситуація повторюється, аби зараз просто ситуацію не нарощувати такими темпами,
німці вирішують свої питання в першу чергу з Росією, а нас просто так от приколисують, щоб ми там не піднімали галас на световому рівні. Ну вот действительно, если посмотреть на хронологию событий, вы правильно отметили, это Будапештский меморандум, 94 год, когда США, Британия гарантируют нам нашу территориальную целостность, но Россия нарушает, естественно, Будапештский меморандум. В 2007 году, когда есть все шансы получить ПДЧ, Германия и Франция, если не ошибаюсь, тогда не дают возможности получить Украине ПДЧ. В 2014 году страна, подписант Будапештского меморандума, нападает на нашу страну, оккупировала Крым, начала войну на Востоке. Нам говорят, не воюйте. Сейчас Северный поток-2 не учитывают национальные интересы и вопросы энергетической безопасности Украины и подписывают это соглашение. В ответ нам говорят, технологии инвестиций, вот вам 1 миллиард на зеленую энергетику, несмотря на то, что мы теряем 2 миллиарда. И снова нам говорят о том, что вопрос вступления НАТО – это политический вопрос. Ну, как-то интересно получается. Мы остаемся сами собой, и получается, что спасение утопающих – это дело рук самих утопающих? Насправді є країни, які зацікавлені в нашому посиленні, і ті країни, які раз із того моменту нас завжди підтримували і надавали допомогу. І це не тільки Сполучені Штати, бо якраз деякі обвинувачені Сполучені Штати, що вони нас там зрадили. Ну, не будемо поспішати з висновками, але є ті країни, які абсолютно не поміняли своїх позицій і чітко нас підтримують. Це і Англія, це Канада, це Японія, і країни Балтії, Польща, які нас підтримують і розуміють ступінь загрози і нам завжди допомагають в тих моментах, як вони можуть чи хочуть. Можливо, і допомога була значно більше, але певні наші дії, нашого керівництва приводять до того, що якщо на країни інших регіонів виділяється в десятки разів військово-матеріальна допомога значно більше, ніж для України. Мабуть, в певних моментах вони аналізують, наскільки ми можемо виправдати цю допомогу і з користю використати. Тому що ті ж самі американці дуже чітко протягом всієї війни відслідковували, а яким чином ми використовуємо цю допомогу і як ми відносимося до зберігання. Бо хто ж буде давати тобі ще більше, якщо вони бачать, що у нас, наприклад, десь щось там втрачається чи недобре використовується. І провал навіть по 15 року, коли станції контрбатарейної боротьби, які були надані українським Збройним силам, були захоплені російськими найманцями в районі Дебальцево. Ну, це була така достатньо серйозний інформаційний провал, і в певних моментах було таке відчудження бажання дати нам більше, хоча бажання було достатньо в той момент достатньо сильне. Так само і тут треба розуміти, що нам ще хочуть допомогти, нам допомагають, але треба грати по тих правилах, які визначаються, щоб нас поважали і нас підтримували, а не шантажувати наших стратегічних партнерів, що якщо про нас там щось нам не дадуть на рівні такого дитячого садочку, що ми підемо на схід і будемо піднімати своїх взаємовідносин з Китаєм. Ну, по-перше, люди, які це говорять, не мають ніякого юридичного права це говорити, тому що радника голови Офісу Президента юридично ніхто. Тому що такі речі має право казати президент, такі речі має право казати міністр зовнішніх справ, ну і, мабуть, і все. І ніякі інші люди не мають права говорити від імені держави про курс держави на майбутнє. Для чого це робиться? Це просте це використання цих людей як лакмусовий папірець, тому що як Жириновського використовують в Росії, так само того ж самого Арестовича чи Подоляка використовують в Україні. Коли подається інформація цими людьми, які юридично за це ніякої відповідальності не мається, перевіряється реакція суспільства на цей меседж, і потім або переформатовується подача цього меседжу, або на певному етапі вони відмовляються від нього, або змінюють підходи до цього меседжу. Це прості речі, це їх використовують як ці лакмусові папірці, це схема абсолютно стандартна, як в Росії, так і безпосередньо всередині нашої країни. А якщо потім когось спитати, хто давав право, каже, так ніхто не давав. Це їх була особиста точка зору. Юридично потім навіть не можна притягнути їх. Тому що вони ж, хто такий радник?
Покажіть мені обов'язки цих радників, покажіть їх функціонал. Крім того, у нас в чому є провал, що у нас Офіс президента є безпосередньо не керівником процесів всередині держави, а супроводжуючим органом діяльності президента. В першу чергу інформаційне супроводження, а не керувати Верховною Радою, Кабінетом міністрів, як вони зараз це роблять. А, пане Сергію, а вот вы не задумались о том, что как раз из-за вот таких четких вопросов, почему мы не в НАТО, что происходит, где реформа, не реформа, мы наконец получили четкий ответ от Джеймса Патурая, который сказал, что, ну, я такой вольный перевод делаю его слов, который сказал, что да, ребят, реформа это хорошо, вы можете заниматься реформами и так далее, но вопрос вступления Украины в Североатлантический альянс это вопрос политического решения всего альянса и всех членов НАТО. То есть, по крайней мере, мы теперь знаем, что Украину примут не тогда, когда у нас будет отличные показатели по реформам, по судебной реформе, по реформе СБУ и так далее, а тогда, когда будет политическая воля стран НАТО. Ну, я з вами абсолютно погоджуюсь, і це треба готувати не тільки виконанням наших реформ, а готувати ще інформаційно, тому що супроводження діяльності нас щодо бажання вступити в НАТО у нас в більшості відсутнє. Це по-перше. По-друге, в чому є проблема? Так. Росіяни за останні 20 років вклали величезні гроші в інформаційну кампанію всередині світового суспільства. І вони не просто там собі канали якісь викупили, які транслюють російські меседжі там в будь-яких країнах Європи і не тільки Європи. Вони виховали політичну еліту, яка є дуже лояльна до кого? До Російської Федерації. І приклади того, що величезна кількість політиків, які потім закінчили свою політичну кар'єру, вони куди повертались? Вони повертались в сумісні підприємства Росії, Німеччини, Росії, Франції. Не тільки Шрёдер, там прикладів достатньо багато. Тому якраз вирощена політична еліта Європи є вже в своїй більшості не просто лояльною до Росії, вона в більшості є проросійською. І крім того, той меседж, створений залякування російським ведмедям Європи, які так і Європа вже настільки в мирному житті в своєму зайшли, що вони абсолютно не хочуть ніякої війни, і вони готові продати не одну тільки Україну, і не дві, і не три, аби до них в Німеччину не прийшли російські танки. Тому жертви, які, і історичний приклад знов-таки ж напередодні Другої світової війни показав, що Франція і Німеччина будуть жертвувати будь-якими країнами, аби у них все було добре. Но нічого это ни к чему не приводит. Так. Ну, умиротворення агресора в итоге закінчується так, чим? це повертається знов на ті ж самі кордони, але ця ціна повернення заплачена десятками мільйонів людських жертв. Але ті, хто це хочуть зробити, мабуть, впевнені, що третій раз повторення не буде і все буде добре. Тому, якщо ми хочемо, щоб нас чули і нас підтримували, треба чітко зрозуміти. В першу чергу не просити треба інших, а самим всередині своєї країни чітко робити, аби зробити сильною економіку, армію, бо без сильної економіки армії не буде. Нормальну, чітку систему, податкову систему всередині держави підтримувати вітчизняного виробника, бо реально по тому потенціалу, який ми ще маємо, науковому, ми ще спроможні багато речей зробити, які є конкурентно спроможними на світовому ринку. Недавно Верховная Рада Украины приняла закон об увеличении численности вооруженных сил Украины. Это хорошо? Я би піднімав питання не в кількості, а в якості. Так. Бо інколи 3 гарно підготовлених солдата дають ефект значно більше, ніж взвод погано підготовлених солдат. Тому завдання номер 1 не збільшення чисельності, а завдання номер 1 переглянути в існуючій системі ті зайві організми, які не потрібні, переформатувати або взагалі скоротити і звернути увагу на ті, які дають результат. Бо реально сучасна війна і досвід цієї війни
черговий раз показав, що це не війна танків, БТРів. Сучасна війна – війна засобів розвідки, засобів радіоелектронної боротьби, засобів високоточного ураження. І в багатьох моментах інколи нормально навчений екіпаж дає значно більше ефекту, ніж рота солдат. Насколько я понимаю, вы затрагиваете опыт Нагорного Карабаха, недавний, когда за 44 дня Азербайджану удалось освободить свои оккупированные территории, что называется поясом безопасности Карабаха, верно? І в тому числі приклад якраз Азербайджану показує, що 30 років вони вкладалися і не тільки в Збройні сили, в ідеологію. Бо, наприклад, у нас в тому розумінні ідеології і самоідентифікація українського суспільства себе як українців, як нації, у нас поки що в завалі. Тому що всі 30 років цим питанням не займалися, так, про це говорили, але цілеспрямовано, системно на рівні держави це не робилось, бо чим слабіший і ідейно менше згуртованіший народ, тим простіше їм керувати для політичних лідерів. На жаль, 30-річна історія України показує, що у нас були керівники, але не було національних лідерів на рівні керівників країни. Если уж до конца экстраполировать опыт Нагорного Карабаха, опыт Азербайджана на Украину, на наши оккупированные территории, ведь там тоже были минские договоренности, вы знаете, которые тоже длились на протяжении 26 лет, если я не ошибаюсь, и там в группе минских договоренностей были такие страны, как США, Франция, Армения, Россия и Азербайджан, если я не ошибаюсь, 4 страны. Так вот, у нас тоже есть Минские соглашения. И тот опыт показал, что Минские соглашения и договоренности хоть и хорошо, но они неэффективны. Это мы тоже можем на себе брать? Абсолютно вірно. Питання полягає в тому, що зараз же не стоїть питання в політичному відмові від мінських домовленостей. Треба йти за двома напрямками. Дипломатичний напрямок і безпосередньо військово-дипломатичний і економічний напрямок. Продовжувати боротися на дипломатичному фронті, показувати нашу спроможність і бажання повернути наші території мирним шляхом, але при цьому готувати свої збройні сили, свій народ до ситуації, коли, якщо дипломатичним шляхом ми не зможемо це вирішити, і Росія в певних моментах буде послаблена, ну, безпосередньо слушний момент може наступити в будь-який момент, найближчі там 10-15 років, використати його. Але до цього треба бути що? Готовим. А не потім готуватися до того, щоб от ми тут, Росія слабла, і ми почали готуватися. Ні. Ми зараз, уже давним-давно, вже повинні до цього було готуватися і нарощувати свої військові м'язи для того, щоб в будь-який момент ударити тим несильним, але точним ударом в щелепу Російської Федерації, аби поставити їх в короткий нокаут. То есть, по сути, мы сейчас играем в процесс, а Минские соглашения, нормандский формат, это все так или иначе игра в процесс, до тех пор, пока не сложится правильная международная такая конъюнктура. Ну, якраз моя точка зору, що це якраз полягає, що треба це робити, не треба розривати 100%, тому що у нас всі говорять про війну, але наше керівництво країни, наша Верховна Рада так і не домоглось за 8 років оголосити війну Російській Федерації, тому що є певні обмеження з їхньої точки зору, а Європа каже, про яку війну ви говорите, якщо ви не оголосили війну Російській Федерації. От прості речі. Ми кажем, допоможіть нам війни з Росією, а есть война с Россией? Нема. А если вот мы сейчас назовем вещи своими именами, на законодательном уровне назовем войну войной, это что изменит? Ну, в тому числі сприйняття світової спільноти. Зараз уже, мабуть, нічого не з тими провалами, які ми отримали за останніх 1,5 року, так? Але можливо, на перспективу це можна буде і треба буде робити, але я кажу, розвиваючи Україну, спроможність України до самозахисту власними силами. Тому що сподівайся на Господа Бога і на самого себе. Це основне правило. Бо у інших країн свої проблеми, і вони хочуть їх вирішити. А на фоні ще епідемії коронавірусу, то взагалі зміна світових цінностей, що стосується зовнішньої політики, достатньо сильно змінилася. Бо питання стоїть
про виживання певних країн, і не тільки людське виживання, а й економічне виживання цих країн. Тому головна боль України цікавить тільки Україну. Вже точно Європу не цікавить проблеми України. Це наших сусідів, поляків, і литовців, латвійців і естонців, тому що вони також цікавить і турбує, тому що вони розуміють, що після України вони можуть бути наступні, якщо Україна програє, тому вони і розглядають, і підтримують нас як свого стратегічного партнера. І, мабуть, питання створення Балто-Чорноморської дуги з часом вже треба виводити на рівень обговорення і створення того союзу, який би дозволив об'єднатися, захистити себе хоч на такому короткому політичному відрізку там, на найближчі 10-15 років. То есть это такая коалиция стран новой Европы? Абсолютно вірно. І якраз Європа, та стара Європа не хоче цього, розуміючи більш виживаємость. І вони бачать, наскільки позитивно і прогресивно розвивається зараз Польща. І вони бояться, що якщо ще туди приєднається Україна і країни Балтії, то Європа, стара Європа, вона і є старою, вона вже дряхліє. І та кількість іммігрантів, яка є зараз в Європі, показує, що корінне населення вже безпосередньо готове до цього вливання на рівні представників інших країн для того, щоб ці країни існували. Ну, дивіться, наскільки виросла навіть у Франції кількість людей з початком 20-го сторіччя і зараз з початком 21-го сторіччя, кількість людей, які безпосередньо жили поза межами Франції, не були корінними французами, і зараз, які є безпосередньо, вже врахують себе в третьому-четвертому поколінні французами. Мы с вами много говорили про Европу и про старую Европу, в частности Германию, которая поставила в приоритет свои экономические выгоды над гуманитарными ценностями. Мы говорили про Северный поток, но соглашение о Северном потоке Германия заключала не сама. Это соглашение, это заявление было заключено между Германией и Соединенными Штатами Америки. И если для Германии понятно, что Северный поток-2 это была священной коровой, то для Соединенных Штатов Америки вот ситуация немного неоднозначная, и риторика Джозефа Байдена, как заметили многие политические аналитики, по поводу Северного потока-2 очень сильно изменилась. Как вы думаете, почему и может ли это быть следствием Женевского саммита между Байденом и Путиным? Важко сказати, наскільки Женевський саміт вплинув на прийняття певних рішень. Я скажу так, що давайте не дивитися на недоліки в роботі інших, а дивитися на недопрацювання в наших діях. І в багатьох випадках ми самі собі вигадали в казку, ну не ми, а Україна, керівництво України вигадала казку, цією казкою почало годувати українське суспільство, за принципом «за границя нам поможе», пам'ятаєте, як Остапа Бендера? Але ж питання полягає в тому, що ми зробили. Тому в багатьох випадках це якраз такий холодний душ, який якраз розставляє крапки над і показує, що, шановні, хочете щось досягти і змінити, саме працюйте над цим, а не ходіть як жебраки з шапкою і не просіть, щоб хтось вам допоміг. Якщо ти сам цього не робиш, то обвинуватуючи зараз Сполучені Штати, що вони нас там зрадили чи не зрадили, по-перше, ще рано про щось говорити, а по-друге, давайте все ж таки подивимося на самих себе, а що ми зробили, аби було це сприйняття і нас підтримували. Да, я просто к чему веду. 30 августа президент Украины Зеленский должен уже посетить Вашингтон и встретиться с президентом США Джозефом Байденом. Постфактум Северного потока-2, постфактум Крымской платформы, которая должна пройти 23 августа. И еще мы знаем, что в конце августа конгрессмены находятся в отпуске, и они недовольны тем, что им не удастся поговорить с президентом Украины Зеленским. Вот 30 августа встреча может каким-то образом повлиять на дальнейшие отношения Украины и США и на те вышеперечисленные уже события, которые пройдут?
хотілося б закінчувати все в позитивних емоціях, Да, у так? нас 2 І минути. на сподіваннях. Але знов-таки давайте згадаємо Мюнхенські домовленості, і коли ту ж саму Чехословаччину поставили по факту, що вони вже не існують як країна. От цієї якраз алегорії мені хотілося б було такого повторення, хоча це реально насторожує. Тому час покаже завдання нас, як українців, незалежності від тих процесів, які існують поза межами країни, завдання номер 1 на найближчому рівні етапі – це якраз об'єднання незалежності від політичних вподобань, розуміючи, що нам, як країні, загрожує можливе загроження знищення нас як держави в тому обсягі території і в той кількості населення, який є. І завдання Російської Федерації – розірвати Україну на певні шматки, аби розподілити і дати іншим країнам. Якщо ми будемо сильні і спроможні до опору, і самоорганізовуватися, як показав це 2014 рік, аби це не втратити цю спроможність, то не буде бажання лізти до нас в відкриту. Вони будуть намагатися в подальшому розхитувати ситуацію, дестабілізувати, міняти цінності, які ми вже придбали за час цієї війни. Завдання на рівні держави – піднімати рівень національного самосприйняття і спроможності до опору. Наскільки керівництво існуюче це спроможно зробити, поки ще не впевнений, що вони це можуть робити. І вся їхня діяльність показує, що тільки хайп і тільки безпосередньо рекламні такі акції, а самих процесів і безпосередньо нормальних результатів поки що немає. Якщо це буде в подальшому продовжуватися, я думаю, що зміни будуть значно сильнішими. І не хтось буде очікувати, а ми будемо ці зміни здійснювати всередині нашої країни. Дякую вам дуже, пане Сергію. Чохсагл у нас Сергій Кривонос, генерал-майор, колишній заступник секретаря РНБО, був гостем нашей студии. А я с вами не прощаюсь, мы прерываемся буквально на 5 минут. Далее смотрите информационную программу «Замана», а после мы вернемся в эту студию и продолжим наши эфиры. Корушкенджи.